Шановне товариство, ми з вами на каналі Мультимедійний центр «Тодося Смачка». У нас сьогодні рубрика «А де ж література?». І сьогодні ми поговоримо про нашого побратима літературного, Василя Івановича П'ятуна Діброву, якому сьогодні виповнилося б 80 років. Я хочу сказати лише одне. Швидше не сказати, а наголосити, що ми не можемо пройти повз от такої дати і не згадати Василя Івановича П'ятуна Діброву. Не тільки тому, що це дійсно неординарна особистість була, а ще й тому, що в певній мірі він наш літературний вчитель. Він дуже багато приділяв уваги молодим літераторам, допомагав, критикував, займався тим, що відшукував гроші для видавництва альманахів, яких от альманах Клейків в Смілі видавався. Ну, я думаю, так, він його придумав. І якби Василя Івановича не було, то, можливо, такого альманаха й не було. От я, наприклад, перше друкувався, то саме в такому альманасі. Мої перші проби пера дійшли до друку трішечки раніше, але вони там були достатньо слабі. Це вже завдячи Василю Івановичу. Я думаю, що мої твори потрапили на шпальти от такого видання. І от не згадати учителя було б просто некоректно, некрасиво. Мене час, можливо, і нас ніхто не згадає, якщо ми сьогодні не закладемо або не будемо підтримувати ту традицію, яка існує в нашому суспільстві. Згадувати тих, хто від нас пішов, хто вклав у нас якісь свої зусилля. Був для нас якимсь прикладом, якимсь маяком. І дуже добре, що ми сьогодні знімаємо невеличкий матеріал і згадаємо Василя Івановича. Це була жива, активна, красива людина. Фільтрувати чи рафінувати його образ просто не хотілося б. Василь Іванович був і інтелектуалом, він дуже багато знав, він був добрим педагогом, і навколо нього гуртувалися люди. Але при всьому цьому, що він був інтелігент, він міг вжити таке словечко, слівце, як він казав, круте. Я ніколи не чув, щоб він загинав там якісь кацапські мати або ще що-небудь, але він так дошкульно міг сказати, що мало не покажеться. І при цьому він шукав, віднаходив те, що йому подобалось, і обов'язково палив. Не було Василя Івановича от такого, щоб він приховував свою думку десь, кривив душею, він цього не вмів. Він як бачив, як відчував, так і говорив. І думаю, що не дарма от його біографії є, в його громадській діяльності є те, що він був один із організаторів Народного руху України на Смілянщині, був першим головою цього руху і приклав чимало зусилля для того, щоб в Україні сталася незалежність. От саме з таких, як Василь Іванович, можливо, і склалася наша незалежність. Я оце слухаю вас, а в самого пропливають картини. І особливо, коли я потрапив у літературне об'єднання, до літературного об'єднання, і прочитав свій твір, один з перших, ніколи ще нікуди не показував. І мені було там
Так і дивно, і страшнувато. Я дивився на цих дядьків. А Василь Іванович там був. Ну, якби чи не головний критик. От зразу якось так він виділився. Ті жартівники, ті те, ті лірики. А Василь Іванович критик. І він сидів і так якось він слухав, а потім щось сказав. І я так боявся, щоб той дядько, я навіть не знав, хто він такий. Я тільки пам'ятаю, такий светр синій, товстов'язаний. Як прочитав свою гумореску, бо я ж гуморески ж мені подобалося писати в молодості. І ж чекаю, а він отак покриктав. Добре, що в нас тут народилося, щось народилося, а я ще не зрозумію, що таке. А потім він далі. Тут автор є. Звичайно, воно все там дуже таке ще, але автор тут є. От у нас, ви бачите, от у нас народилося сьогодні, це добре. Ось такий підхід, такий якийсь, ну, я тоді вважав, що це от такий дядько та... Сказав, що я автор. Такі згадки. Ну, Василь Іванович, біографія Василя Івановича була такий епізод, коли він мав можливість спілкуватися з Василем Симоненком. Це знакова постать. Василь Симоненко в українській літературі, в українській поезії. І Василь Іванович неодноразово зустрічався з ним. І от ви часто розказуєте про вплив Симоненка на творчість Василя Івановича. Справді, от ми пропускаємо інколи повз себе такі епізоди із життя, власного життя, із життя інших людей, близьких, знайомих. А вони насправді є знаковими. Я чому говорю? Тому що Василя Івановича мало в Україні знають, але всі знають, що був Василь Симоненко. Але ж от Василь Іванович Пятун-Діброва якимось чином був у тому оточенні Симоненка. Це спілкування, тут треба згадати і Олексу Бакуменка, якраз от, оця трійця в Смілі, вони дуже часто зустрічалися. Шановні глядачі, щоб дізнатися про те, що буде далі, натисніть на кнопку «Підписатися» в правому нижньому кутку екрану та поставте вподобайку. Цим ви засвідчите свою підтримку українського слова на YouTube-каналі. Не забудьте після перегляду додати свій коментар. Пам'ятаю, ви розказували про перший урок, який дав Симоненко Пятуну Діброві, аналізуючи чи критикуючи його поезії. От згадайте. Розкажіть буквально там декілька слів, це історія коротка. Так, але ж Василь Іванович, я от його, власне, чув, і він не один раз це розказував, може двічі, може тричі, і воно ж запам'яталося. Василь Симоненко навідувався до Олекси Бакуменка. І тут Василь Пятун-Діброва якогось разу потрапив у цю компанію. І Олекса його представив Василеві Симоненку. А ось у нас є хлопець молодий. Пятун-Діброва прочитав вірш. І щоб прочитав Василеві Симоненку вірш, і ніби щоб показати, ось як я пишу там чи що. І в тому вірші були слова: а радість котиться лугами. І, ну, ось так. Василь послухав: непогано, каже, непогано. А слухай, юначе, а що за радість котиться? Ну, якось, каже, в мене мати дояркою працює, та як їдуть оце із лугу, як подують корову.
то вони співають. І я ось почув і пишу, що і радість. А Семененко питає: а ти пам'ятаєш, які пісень співали до Ярки? Ну, різних там співали. А й справді радість котилася. А я так: давай згадувати, каже Василь. Та ні. А Семененко каже: може, смутку більше котилося. І я, каже, переробив цього вірша і написав так, і смуток котиться. Ось отакий урок дав Семененко Василю Плятуну, і за що Василь, ну, от хвалився, що вдячний йому саме за таке. Ну, ще один епізод про Василя Івановича. Напевне, саме Василь Іванович зробив перший поштовх по відновленню пам'яті Тодосі Осьмачка у нас на Смілянщині. Він придбав якось хату стареньку під дачу, а та хата знаходилась зовсім поруч того місця, де колись знаходилася оселя родини Осьмачки. І він нас запрошував, ти пам'ятаєш, Володимир, ми приїжджали туди, і він казав, от рукою показував, от там, он, де берестки ростуть, от там десь була хата, а от там була криниця, де Осьмачки брали воду. От десь там і пуп заритий великого Осьмачки. І саме він підштовхнув нас до створення благодійного фонду. З його подачі ми встановили пам'ятний знак на місці, де була колись хата. І я пам'ятаю, як Василь Іванович виступав на відкритті оцього пам'ятного знака. І відчувалось, що для нього це була велика подія, значна подія. Він всією душею радів, що дожив до того дня, що пам'ять Осьмачці. Знову Осьмачко повертався до себе на батьківщину. От він, це було для нього не просто там якоюсь подією. Все це він пропускав через своє серце, через свій розум, і всім нам говорив про те, що забувати таких, як Осьмачко, просто неможливо. Потрібно пам'ятати. І ми от якось зараз продовжуємо ту лінію, яку розпочав Василь Іванович. І думаю, поки і після нас будуть люди, які будуть згадувати добрим словом наших кращих українців. Мені пригадується, як ми приїжджали в Куцівку до Василя Івановича, а в нього був такий зошит якийсь бухгалтерський, ну якби бланки там зібрані в такий гроцбух. А він туди вірші писав, бо зручно було, вона велика ця книжка, і він туди писав. І то він браво такою, каже: ох і пишеться в Куцівці, ох і пишеться, от що дух тут Осьмачки чувається. І ми ж туди теж приїжджали надихатися Осьмачкою, сходити до тих берестків. Вони ще були тоді маленькими, зараз вже там дерева такі великі, ці берестки. Ну, і ми там теж надихалися Осьмачкою. Розбуху щось можеш прочитати зараз? Я навмання відкрив книжку «Візії віщої птиці». Чи то з курделі, чи з куртечі, так намило в ряднину літ, аж дні вгинають мої плечі і ранять очі кров'ю блід. А час дробить, як дощ обкрицю, бабахка в душу, б'є біда. Мені ж із неба віща птиця у саме серце загляда, така манюсінька, ледь зрима, а як у космосі зрина, то величава, незборима, але чомусь таки сумна. Ось десь у стилі Василя Івановича з такими гарними образами.
Ось у нього приблизно такі твори. Хоча є там і глибші, і патріотичні. Я колись казав, ось є такі твори у П'ятуна, ну от я просто не досягаю їх. Це не те, що він писав незрозуміло, це в мене не вистачало. І зараз, може, не вистачає оцих вібрацій, щоб разом на одній хвилі в унісон відчуть. Ну, це вже залежить від читача, хто як сприйме. Василь Іванович в побуті був надзвичайно дружньою і людиною, доброю людиною. Якщо він тебе чи кого іншого на засіданні літературному так хрестив, так прямо аж виходив із себе, доказував, що ж так слабо, так треба ж тут сильніше було. То у побуті, коли ми приїжджаємо до нього, то це він бігом що найперше. Це він кавунчика із городу принесе. Це ось рибки я вчора наловив. Ми підемо ще наловимо. Давайте ось рибки. Наскільки це була добра людина, як він радів, як ми оце приїдемо кагалом. І це, хто що з собою брав, хто не брав, він гостить усім, чим його є. Ось мені запам'яталося. Галя, дружина, син Роман, це такі люди, що ну, ось дуже добрі. І Василь Іванович згадується теж і ось в такому ракурсі. Згадую, як після смерті Василя ти казав про те, що не стало Василя, як півсвіту не стало. І от ми сьогодні добре, що згадали, і хотілося б закінчити нашу передачу словами, якими дуже часто вживав Василь Іванович. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!